Ви дивитесь канал Європейської столиці. Це програма «Київ Лайв». Мене звуть Анна Валевська. Добрий вечір. Ми, як завжди, обираємо найважливіші теми для обговорення. Сьогодні, зокрема, про таке. Замовчувати чи кричати сексуальне насильство над дітьми? Чому ми не хочемо про це говорити? Гойдалки, паркінги, школи і садочки. Чому елітні будинки з'являються, а інфраструктура – ні? Хто винен? Операція монетизації. Кабмін змінює механізм повернення субсидій грошима. Отже, сьогодні тема нашої програми – це дуже делікатна проблема, але від її замовчування, між тим, вона не вирішується. Сексуальне насильство над дітьми – тема нашої сьогоднішньої програми. Чому, за даними правозахисників, офіційні дані і неофіційні відрізняються в рази? Як розслідуються такі випадки? Чи несуть справедливе покарання насильники? Як захистити дітей від наруги? Чому про це не можна замовчувати? Що робити, якщо насильство відбувалося через соціальні мережі? Про це будемо говорити з нашими гостями. У нас в студії сьогодні Оксана Філіп Пішина, представник Уповноваженого Верховної Ради України з питань дотримання прав дитини, недискримінації та гендерної рівності. Вітаю вас, пані Оксано. І Наталія Максимова завітала до нас, професор, доктор психологічних наук. Мої вітання. Добрий вечір. Дякую, що завітали. Скайпом долучиться Анна Саєнко, юрист Міжнародного жіночого правозахисного центру «Ластрада Україна». Починаємо обговорювати. Ну, тема справді делікатна, але між тим треба про неї говорити. Я навела, вже сказала про те, що офіційні дані і неофіційні різняться в Україні. От в мене є цифра, 320 дітей зазнали сексуального насильства, зазнають в рік за офіційною статистикою. А згідно з дослідженнями Ради Європи, кожна п'ята дитина в Україні стає жертвою сексуального насильства чи наруги. Чи це цифри реальні? Кожна п'ята дитина, ну, бо справді шокуючі цифри. І чому така різниця між реальними цифрами і тим, тою статистикою, яку дають правоохоронні органи? Пані Оксано, давайте з вас почнемо. Ну, дякую за те, що порушили таку дуже важливу, делікатну, дійсно, тему. І моє глибоке переконання полягає в тому, що треба говорити. Все-таки про ці речі. Однозначно треба говорити, не розкриваючи, звичайно, персональних даних і конкретних історій конкретної дитини, якщо це може їй зашкодити. Але, тим не менше, проблематика має дуже бурхливо обговорюватись в нашому суспільстві, не має замовчуватись. Ви навели дані 2016 року, я хочу сказати, що вже є дані 2017 року Міністерства внутрішніх справ, яке говорить про те, що минулого року було зафіксовано звернення стосовно сексуальних злочинів по відношенню до дитини на рівні 516 загалом. Це розбещення, зґвалтування ще більше, ніж минулого і позаминулого року. Дійсно, за даними міжнародних організацій, ці дослідження проводились не тільки в Україні, це в тому числі такі середньостатистичні дані стосовно дітей і в інших країнах. Тобто, кожна четверта дитина за даними таких досліджень, зазнає сексуального насильства. Кожна четверта дитина? Якщо ми говоримо про Україну, я не впевнена в тому, що дійсно масштаби настільки великі. Не можу надати оцінку достовірності цим даним, але впевнена, що вони дійсно більше, ніж 300, ніж 516. Кожна друга, третя, 7 мільйонів дітей – це 1,5-2 мільйони. Ну, скажімо так, якщо жертвою взагалі насильства, то да, думаю, що 2-3 мільйони – це реальні цифри. Чому це явище є латентним? Тому що насильство зазвичай зазнають діти в переважній більшості у стінах власної родини. За цими ж дослідженнями, 70% дітей потерпали від такого насильства від близьких. Тобто це батьки, дідусі, дядьки, відчими, брати. Тобто ті люди, які оточують дитину, не чужі люди. І тому це сміття з дому не виноситься. Дитина або боїться про це говорити, якщо це доросла дитина, і вона усвідомлює, що з нею відбувається. До речі, про який вік ми говоримо?
ми говоримо абсолютно про будь-який вік. І насильство відбувається і по відношенню до малолітніх. Якщо ми говоримо про психічні розлади тих розбещенців, тих правопорушників, тих гвалтівників, то, звичайно, вони починають розбещувати вже дуже маленьку дитину. І дитина не усвідомлює, із немовлят є випадки і гвалтування, розбещень зовсім маленьких дітей до рочку віку. І дитина просто не усвідомлює, що з нею відбувається. Людина, яка зовні її любить, яка дарує їй подарунки, яка за нею доглядає і чинить такі дії, запевняє дитину, що це є нормально, і дитина з іншими не спілкується. Вона сприймає ситуацію як абсолютно буденну. Слухайте, ну це жах, і ці цифри, і це те, що відбувається, жах. Ну, наприклад, мене як маму це вражає. Чому тоді за такої статистики, за такої ситуації, ну, справді, ситуація, вона, ну, не виноситься на широкий загал, і, власне, якби, ну, немає проблеми. Це пов'язано з суспільством, з нашими якимись ментальними включеннями? І ментальні, абсолютно, коли інші родичі в родині дізнаються про такі дії, не завжди вони їх публікують, скажімо так, і не завжди подають заяви до правоохоронних органів. У нас, наприклад, була заявниця, бабуся, яка просто била в колоколи, і їй відмовляли в порушенні кримінальної справи стосовно розбещення її онуки її ж сином. І невістка просто не помічала і категорично заперечувала ті факти. Але бабуся навіть знімала на відео свої розмови з дитиною. І мені, сторонній людині, абсолютно очевидні такі речі, що розпусні дії по відношенню до дитини відбувалися. Це 4-річна дівчина. Угу. І зараз триває слідство вже 3 роки. Тобто дитина доросла. Немає. Результатів немає. І зовні родина благополучна, дитина забезпечена, доглянута, ходить в школу, в садочок, має всі речі, гарно одягнута. Але тим не менше, це питання в тому числі і фахової підготовки тих людей, які зобов'язані реагувати на випадку. Угу. Це дитячий садочок, вихователі, це школа, викладачі, це ті ж правоохоронні органи, які мають бути навчені на ідентифікацію насильства по відношенню про до дитини. Про ідентифікацію, дякую, пані Оксано. Пані Наталію, як ідентифікувати такі протизаконні випадки в суспільстві? Це і садочок, і школа, які ознаки? Бо ви досліджували цю тему, наскільки мені відомо. По-перше, є спеціальні методики. Це ляльки з анатомічними ознаками статевими. І якщо дитина, якщо ми кажемо про маленьку дитину, 4-5 років, там десь до 7, то вона просто починає гратися з цими ляльками і чинить ті дії, які повторює з нею. Да, вона це повторює. Угу. Потім вона ці дії може повторювати з іншими дітьми. Ну, дуже часто проблема прийомних сімей, якщо беруть дитину в сім'ю, а там є діти приблизно такого ж віку, то дитина, яка зазнавала насильство сексуальне, вона починає з тими дітьми це теж пропонувати, це робити. Ну, і, звичайно, це вже дуже серйозна ознака. Ну, якщо взяти підлітковий вік, то, звичайно, дуже складна ситуація, тому що, як правило, якщо це дівчина, наприклад, і відчим чи батько, вона відчуває сором. Вона відчуває страх і, на жаль, дуже часто мати відштовхує від себе цю інформацію. А чому так буває часто, що мати не вірить своїй дитині? Хіба це природньо? Тому що, розумієте, наприклад, мама залежить від матеріально, від відчима, наприклад, вона його любить. І тому їй легше не усвідомлювати це, легше казати, що не ти вигадуєш своїй дочці, на що це ти вигадуєш, або якщо це батько. Чим признати? Бо якщо признати, то що тоді? Посадіть його в тюрму, посадить? Ну і сама, до речі, дитина, якщо це батько, вона любить його все ж таки. І якщо це починається десь там в 12 років, якісь до неї сексуальні домагання, то їй теж шкода батька. Вона там згадує, наприклад, він же мені там велосипеди подарував, він мені таку гарну сукню купив, що я його в тюрму посажу. Ну та, яка вже розуміє, якщо це підлітковий. Які є ознаки ще? Для маленьких дітей це там ці ляльки, чи якщо з іншими дітьми вони так само грають, мавпують поведінку, а з більш дорослими, як можна побачити? Ну, по-перше, є поведінкові ознаки і психологічні. Тобто дитина, яка зазнає сексуального насильства, яка вже розуміє це, вона завжди себе інакше поводить, ніж звичайна дитина. Як? Це може бути агресивні прояви, це може бути, навпаки, депресія, це може бути або вона дуже обізнана
в сексуальних всяких моментах. І або вона навпаки зовсім табу, вона цим не цікавиться, про це не розмовляє, закривається на ці теми. Ось, ну і є такий термін ефект зламаної іграшки. Тобто, якщо це вже підлітковий вік, то починає дитина думати, що я вже така зіпсована, що вже все моє життя тепер піде шкереберть. Угу. І таким чином, якщо ще й мати не вірить, то, на жаль, дуже часто це може завершитися самогубством, тому що бувають не бачить виходу, да, не бачить виходу дитина. Дякую. Чому домашнє насильство найпопулярніше і найпоширеніше? І як долати цю проблему, дізнавалася Оксана Лущик. Давайте подивимося. Страх, відчай, розпач і біль. Жертви сексуального насильства часто бояться говорити про це, особливо діти. В Україні досить високий рівень насильства над дітьми, причому діти іноді не тільки жертвами, а навіть свідками такого. У мене велика кількість кримінальних проваджень, в яких я представляю інтереси законних представників, тобто батьків зґвалтованих, розбещених дітей. Зґвалтування і розбещення – різні речі. Статевий контакт характерний лише для зґвалтування, а при розбещенні злочинець може тертися об дитину або змушувати її гулятися без проникнення в тіло. Коли звучить слово «насилля», предполагається, що це якесь ужасне дійство, обов'язково з фізичним причиненням якихось усилий. Не завжди. Коли насилля відбувається в сім'ї, то очень часто как раз между насильником и ребенком складываются достаточно доверительные отношения. Психологи вважають, домашнє сексуальне насильство найстрашніше, бо дитині немає до кого звернутися по допомогу. Буває так, що загроза йде від чужої людини, а батьки ігнорують проблему. Ребенок же сам не завжди хорошо розуміє, що відбувається. Йому дуже важна підтримка. Він зі своєю тривогою, щось не то відбувається. Він так вже може догадуватися, щось странне. Він догадується, і він, якщо з цим, зі своєю уязвимістю, підійде взрослому людину, а взрослий чоловік скаже, це твої фантазії, що ти придумуєш, що ти наговорюєш, тебе там... Тобто любить. Психологи радять звертати пильну увагу на будь-яку зміну у поведінці дитини. І тут важлива довіра. Тривале замовчування призводить до психологічних надломів і стресів. Заявником, згідно нашого кримінально-процесуального кодексу, за статтею 60, може бути будь-яка особа. Тобто навіть якщо згодом про це стало відомо, через роки якійсь особі, що з дитиною відбувались певні дії, можна заявити до правоохоронних органів, там, до контролюючих органів влади, місцевого самоуправління, які повинні викликати поліцію і, безумовно, буде важче просто довести сам склад кримінального правопорушення. Діти повинні змалечку знати свої права. Ніхто не має права завдавати болю, ні фізичного, ні психологічного. Поясніть дитину, що його тіло – це його собственність. Никто не может прикасаться к твоему телу, пока ты этого не захочешь. А если ребенок маленький, то чужому человеку в принципе нельзя прикасаться к твоему телу. Оксана Лущик, Олексій Баган, телеканал Київ. Чи є коментарі до нашого матеріалу? Наша журналістка досліджувала тему. Можливо, щоб щось хотіли додати. Да, цілком правильно тут все сказано. І, до речі, дуже корисно, якби профілактичні програми були, починаючи з дитячого садка, щоб дитина розуміла оцю зону купальника, яку ніхто не може покатися. Маленьким дітям пояснювати. З нами вже на зв'язку є Анна Саєнко, це юрист Центру Ластрада Україна. І мені хочеться спитати, скільки заяв, які надходять офіційно до правоохоронних органів, завершуються розслідуванням і реальним покаранням. Пані Анно. Доброго вечора, по-перше. Якщо ми говоримо про такі злочини, які стосуються саме сексуального насильства щодо дитини, на жаль, статистика невтішна, тому що більшість з них або закривається на стадії досудового слідства, або ж не виносяться обвинувальні вироки у зв'язку з тим, що це не доведено. На жаль, якщо ми говоримо про звернення до нашого центру, то за минулий рік майже з 30 тисяч дзвінків, десь 2,5 тисячі стосувалися насильства по відношенню до дитини, в тому числі і сексуального насильства. А основна причина того, що закриваються справи, це недоведення, так? А як, власне, дитина може довести? От ми говорили про те, що є насильство, тобто фізичне, і є розбещення. Якщо це, наприклад, через соціальні мережі або розбещення без фізичного контакту, слова дитини, вони є аргументом для правоохоронних органів, для суду? Чи тільки медичний огляд і доведення?
Якщо ми говоримо про такі речі, які не стосуються сексуального контакту, то можливо спілкування психолога за методикою зеленої кімнати, тобто це спеціально створені кімнати для опитування дитини. За міжнародними стандартами, дитина, яка постраждала від сексуального насильства, має бути опитана один раз. В Україні, на жаль, ці дітки можуть опитуватися 10 і більше разів, кожен раз відвідувати слідчого, надавати пояснення. В рідких випадках саме до дитини запрошують спеціаліста і запрошують їх до зеленої кімнати, щоб опитати цю дитину. І, в принципі, висновок психолога, тобто психолого-психіатрична експертиза, може бути як доказ у справі щодо сексуального розбещення або ж сексуального насильства. Скажіть, будь ласка, це правда, що в поліції дитині переважно не вірять? Досить часто не вірять ні поліцейські, ні батьки, ні інші дорослі. І намагаються цю справу закрити таким чином, що дитина вигадує, або ж дитина маніпулює дорослими, що вона говорить неправду. Що з цим робити? Як врегулювати? Чи достатньо держава регулює цю ситуацію? І що треба для повного регулювання? Наша держава ратифікувала так звану Ланцеротську конвенцію, це конвенція Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. За цією конвенцією справи, що стосуються сексуального насильства над дітьми, мають розглядатися в найкращих інтересах дитини. Тобто дитина, яка постраждала, не має ще раз бути травмована діями правоохоронців та інших осіб, які відповідальні за розслідування цих злочинів. Задля цього потрібно постійно навчати спеціалістів, навчати як правоохоронців, так і інших осіб, які з дитиною працюють, щоб дитина була в безпеці, щоб вона розуміла, щоб їй довіряли. Окрім того, бажано встановити вік сексуальної згоди в нашій країні, тому що на сьогодні цей вік не встановлено. За вимогами Ланцеротської конвенції, кожна країна-учасниця, яка ратифікувала цю конвенцію, має встановити вік сексуальної згоди. У нас поки це питання розглядається Верховною Радою, законопроект пройшов перше читання і чекаємо, коли піде на друге. Є випадки, коли все-таки несуть гвалтівники дітей покарання? Які це покарання? Передбачені Кримінальним кодексом України, а саме статтями як зґвалтування, сексуальні зносини з особою, яка не досягла віку статевої зрілості. Так, дякую, пані Оксана. Статевої зрілості. Просто питання в тому, що вік статевої зрілості в нас може бути встановлено виключно судово-медичною експертизою. Але де-факто, якщо дитині вже більше 16 років, цю експертизу не проводять. Не встановлюють, чи досягла дитина сексуальної зрілості, так, чи ні. Тому що вона може фізично виглядати як статево зріла дитинка, але психологічно, на жаль, вона може не розуміти того, що з нею відбувалося. Це є прогалиною такої законодавства. Але є повноліття, і з неповноліттями закон вже забороняє статеві стосунки. Ви маєте на увазі 18 років? Так. 18 років – це вже є доросла особа, тобто там вже йде інша кваліфікаційна складова. Якщо ми говоримо про дитину, дитина в нас до 18 років. У нас розподіляється кримінальна відповідальність за статеві відносини з малолітньої особи, тобто до 14 років, з неповнолітньої – з 14 до 18. Там йде різна градація щодо відповідальності. Але якщо ми говоримо саме про статеву зрілість і розбещення, в принципі, так само, 16 років. Дякую. Анна Саєнко відповідала на питання. Дякуємо за роз'яснення. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, ми говорили про навчання. Як вихід – це навчати суспільство, навчати викладачів, батьків, усіх на світі, цю тему виносити на широкий загал, розказувати, пояснювати. Ви представник Уповноваженого Верховної Ради України. Чи є проекти, документи в державі, які от передбачають це навчання?
і в школах, і в суспільстві, і в садочках? Ну, власне кажучи, ми зупинились на тому, що 70% таких злочинів відбувається в межах родини. І 7 січня президент, власне кажучи, підписав закон про новий закон про протидію домашньому насильству, куди в тому числі входить і сексуальне насильство по відношенню до дітей. І це навчання стосовно розпізнавання і реагування на домашнє насильство, в тому числі і сексуальне, по відношенню до дитини, звичайно, що там прописано окремим блоком. Я б хотіла прокоментувати слова нашого шановного юристу. 12-го року дійсно ми ратифікували Лансаротську конвенцію, а зелених кімнат в Україні, щоб ви розуміли, всього 5, дві з яких в місті Києві. А що таке тому, зелена кімната – це спеціально облаштована кімната, яка містить екран односторонній в кімнаті. Вона облаштована як ігрова здебільшого. І за цим екраном вже знаходиться інша кімнатка, відеокамера є в кімнаті. І за склом знаходиться чи то суддя, чи то прокурор, чи то слідчий, чи то батьки дитини, тобто ті люди, які приймають участь в слідчих або в судових діях. Дитина працює і спілкується з фахівцем, з психологом чи експертом, якщо це відбувається експертиза. Тобто дитина бачить тільки одну людину, і це проходить в формі гри, з тим, щоб не травмувати. Всі інші люди знаходяться поза межами. То і ведеться відеозапис. Кімнат, їх всього 5 на всю Україну, дві з яких в Києві. Так я вам більше хочу сказати, що та зелена кімната, яка знаходиться в центрі соціально-психологічної реабілітації на вулиці Маяковки, ми на Маяковці називаємо, жодного разу не використовувалась. Використовується кілька разів. Минулого року 4 чи 5 разів використовувалась кімната в Солом'янському районі. Тобто це просто жах для країни. Зазвичай, звичайно, що дитина, яку опитують в загальному поліцейському відділку, де в кабінеті зі слідчим сидить 4-5 слідчих, ну що може розказати така дитина? Звичайно, вона замикається, навіть якщо б і могла щось розповісти. Не можна до дитини ставитися, як до дорослої людини. І знову ж таки, я абсолютно погоджуюсь з тим, що неприпустимим це є практика опитування дитини більше, ніж один раз. Не можна по всім міжнародним... У нас президента не можна допитувати ще раз, а дітей можна. Скажіть, будь ласка, так, питання до пані Наталі. Я хочу додати. Час обмежений. Про зелені кімнати. Значить, там не тільки коли розмова з фахівцем, але навіть коли дитина залишається сама в кімнаті. От приклад такий в мене є. Значить, дядя, ну, батько загинув, його брат опікувався сім'єю, дуже допомагав матеріально. Але у мами виникли підозри, що цей дядя, значить, з хлопчиком має розпусні дії, чи може все щось. Хлопчику років 7 було. А хлопчик категорично теж все казав, що все нічого, не давав ніякі покази. Бо цей дядя, ну, як потім з'ясувалося, пригрозив, що відріже йому язика, якщо він щось скаже. Залякав. Да, залякав. І коли дитина працювала психологом, психолог пішов, вона залишилась сама. В цій зеленій кімнаті там ще були хомячок, там котик, і він взяв цього хомячка і почав йому все розповідати, що з ним робив цей дядя. І оцей відеозапис потім був як допис. Тобто потрібно дуже. А цей закон, він врегульовує в достатній мірі, який підписаний був президентом, про протидію домашньому насильству? Чи потрібні ще якісь регулювання? Ну, зелені кімнати, скажімо так, цим законом не передбачені. Це інша тема. Навчання. Закон про протидію домашнього насильства – інша тема. Але дійсно, він передбачає навчання і педагогів, і правоохоронців, і соціальні служби, і органи опіки – служби у справах дітей з тим, щоб вони були навчені на розпізнавання дитини як жертви насильства. І тут треба бути дуже обережним, тому що іноді сам процес потім, це юридичне, все для дитини більш може бути травматичним, ніж так те, що відбувалося. Ви знову прийшли до питання, так чи варто піднімати це, йти до правоохоронних органів, враховуючи таку тяганину, і що дитині може бути ще гірше? Ну, по-перше, якщо це буде тільки з одним фахівцем дитина з одним працює, іде відеозапис. Після цього дитину не чіпають. Це вже знімає дуже багато проблем. А те, що потрібно обов'язково, це, як ви кажете, бити на сполох, це дуже серйозно. Що, як батьки мають реагувати? Якщо дитина, чи вони бачать якісь ознаки, або дитина звертається, як правильно реагувати і що далі робити? Будь ласка, пані. Ну, безумовно, треба з дитиною встановити контакт. Якщо дитина каже про такі речі, то ні в якому разі не можна думати, що це її фантазії, що це вона щось вигадує, треба до цього прислухатись. Наступний крок – зупинити це.
Тобто не обов'язково, як на мене, подавати там правоохоронні органи в тюрму, просто повернути. Ну, якщо, наприклад, це дядя, да, чи дідусь. Оце випадок, де ж розповідали, що дідусь почав розпусні дії. Просто обмежили, навіть зовсім виключили ситуацію, що дівчинка залишається сам на сам. І все. Не треба нікого в тюрму сидити. Тобто, насамперед, батьки мають думати, як з цієї ситуації вийти. Навіть якщо це відчинно, якщо мама з ним розведеться, і він перестане жити разом, то ситуація буде вирішена. Тобто не обов'язково тут залучати правоохоронні органи. Ну, я все ж таки, ну, да, я б хотіла доповнити, я все ж таки вважаю, що має бути покарання за певні дії, не спроста кримінальний кодекс передбачає це покарання. Що передбачає за розпусні дії? Да, там абсолютно різні санкції. Зґвалтування, там найбільша санкція до 15 років. Позбавлення волі. Позбавлення волі. А розбещення там до 8 років, в залежності, знову ж таки, від ситуації. Тобто там від обмеження волі з 3 років і санкція в залежності від санкцій, скажімо так, від частин, максимум 8 років. Ну, все залежить від тих дій, які вчинялися. Тобто я все ж таки вважаю, що люди, які вчиняють такі дії по відношенню до дітей, мають знати, що покарання буде безповоротним. І, власне кажучи, тільки це допоможе нам всім відчувати себе такими, що ми живемо в правовій державі. Відповідно, ці справи мають доводитися до кінця і вироками закінчуватися так. Реальними. Так? Але ми вже сказали про те, що дуже мало їх. Це питання кваліфікації наших слідчих правоохоронних органів. Скажіть, будь ласка, зараз от інтернет, соціальні мережі, діти дуже часто мають доступ до всього і завжди. Як ідентифікувати розбещення чи насильство через інтернет, через соціальні мережі? Ну, це дуже складне питання. Тим більше довести, це можливо взагалі чи ні? Ви зустрічалися з таким? Ну, знаєте, я не зустрічалася, але я знаю абсолютно золоте таке правило, що все, що потрапляє в інтернет, нікуди не зникає. І навіть заблокована інформація звідти дуже добре витягується. Я на власний досвід в тому пересвідчувалася, знищені навіть акаунти, все можна знайти всі в інтернеті. Фотографії, все. Продовжимо, маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Ну, з приводу зґвалтування, я саме згодом повинна карати. Але скажіть, будь ласка, де саме межа розбещення і догляду за дитиною? Я колишній слідчий і зі своєї практики поясню, тато з мамою розвелись, дитині 5 років. Мама написала заяву на тата, що один саме дівчинку розбещує. Двоє саме дітей. Якщо мама саме миє сина 6 років у ванні, це не є розбещення, а якщо тато має доньку у ванні спинку, ми вибачте слово пипку підмиває, то це є розбещення. Де тут та гранця між гігієною, яку саме дитину не носили в свій час, і розбещенням? Дякуємо за питання. Дуже хороше запитання. Так, да? Життєве таке, бо часто мами хочуть помститися. Так? Ага, ну, я думаю, що тут насамперед, якщо є гарний контакт з дитиною, то просто її відчуття. Тобто, якщо дитина внаслідок цього відчуває збудження фізіологічне, а це вже і в 5 років може бути. Тобто і дискомфорт, да? Да. Скажімо, не обов'язково дискомфорт, навпаки, може бути це приємно. Що вона мамі розповідає, що тата мене там торкається, і мені це дуже приємно. І, ну, і мама розуміє, да, що то таке. Ну, то це і є межа. Тут питання обох дорослих, які так само мають відчувати той же, ну, тато чи та ж мама, яка, і абсолютно, ну, дуже слушне запитання стосовно того, що і так можуть відбуватися розпусні дії, як з боку батька, так і з боку матері. Не потрібно відмежовувати, що це тільки чоловіки у нас гвалтівники. Ну, людина колишній слідчий, мабуть, тут більше стосується, де межа для правоохоронних органів, як ідентифікувати, коли мама каже, що тато розбещує дитину, а він її просто купає. Як тут я буде думаю, дивитися закон? Я думаю, все ж таки експертизи психологічні мають відігравати роль стосовно впливу на дитину цих дій. Тобто психолог визначить цю межу, це потрібна психологічна експертиза. Ну, дивіться, діти і жінки перші, хто страждають від війни завжди, так? І в нас, власне, в країні вже є війна. Чи з ситуацією на сході країни змінилася статистика, чи ситуація збільшилася кількість, чи, можливо, є якісь дослідження?
Ви маєте на увазі насильство по відношенню до дітей? До дітей, так. Ну, скажімо так, якщо говорити про заяви, то минулого року дійсно від дітей надійшло більше заяв в контексті домашнього насильства. Ну, я вам зазначила вже сексуальне насильство по відношенню до дитини. Вперше спостерігаємо такий високий рівень. То було 900, 800, то зараз 1300 по Україні. Звернень. По Україні, да. Але це абсолютно нереальні цифри, тому що явище латентне. Я не можу це пов'язувати особисто з військовими діями, тому що у нас 4 роки вже стан такий, який є в країні. Тим не менше, дані були абсолютно сталими і однаковими. Тут питання, як виводити це в відкритий простір, як діти почнуть довіряти суспільству. А довіряти вони почнуть, коли буде адекватне реагування. Якщо дитина буде відчувати себе захищеною... От з боку кого? Якщо так грубо кажучи, хто більшою мірою несе відповідальність і винен у фактах насильства над дітьми? Це суспільство, це держава, яка не допрацьовує, чи це батьки, які не зважають, чи правоохоронні органи? Ви знаєте, в кожному випадку розбиратись потрібно окремо, тому що все, що ви перелічили, все має місце. Все. В одному випадку не спрацювали соціальні служби, в іншому випадку рідні батьки, чи батько, чи мама неналежним чином відреагували, ще в іншому випадку це бездіяльність правоохоронних органів. Тобто, от... Чи притягувались колись заклади освіти, школи чи садочки за так, непомічання проблеми, можливо? Ні. У нас немає такої норми, що за непомічання проблеми когось притягнуть. Тобто це може бути в закладах освіти? Так, хоча і при старому законі про насильство, скажімо так, в сім'ї органи освіти завжди були суб'єктами протидії насильству, да, по відношенню в тому числі до дітей. Проблема в тому, що якщо вони не протидіяли, ніхто їх за це... Ніхто не, да, це питання без відповідальності. Закон в тому, якщо взяти от ще в 79-му році закон штату Огайо, так там йде так. Якщо вчитель, лікар, адвокат, там такий список, хто має з дитиною контакт, священник, має підозру, що до дитини скоєне насильство, він зобов'язаний повідомити. Якщо не повідомить, це йде як співучасник злочину. Тобто він несе за це відповідальність. Такі радикальні, да, принаймні адміністративні. Ну, а в нас в суспільстві все ж таки, чи дійшло наше суспільство до тих більш європейських цінностей, коли ми визнаємо права незахищених верств населення, права дітей, бо в нас все більше, як дитина, це як власність, так? Хочу, відлуплю, в куток поставлю, хочу там ще якусь фізичну дію щиню по відношенню до дитини. Чи дійшло наше суспільство до визнання прав дітей на тому рівні, чи скільки нам треба ще до того йти, на ваш розсуд, пані? Я думаю, що були якісь зрушення. Я не думаю, що це, як на мене, то зараз навпаки, мені здається, йде відкат, і дитина все більше вважається власністю. Тому що якщо більше взяти... А ми ж в Європу йдемо, це не синхронні дії? Ну, розумієте, це якби теоретично. Якщо взяти реально, якщо, наприклад, це приватні школи, то там всі йдуть за батьками. От як батьки сказали, хай так і буде. Вчителі ні в якому разі не хочуть протидіяти, якось там казати батькам, що ви не праві, ну, тому що це комерція. Якщо взяти звичайні школи, ну, такі собі, ну, там просто не до того. Якщо там 40 учнів, хто там буде в це втручатись? І тому виходить, що дитина залишається сам на сам. Я думаю, принаймні, для початку треба відновити телефони довіри, щоб в кожній школі... А їх зараз немає? Немає. Ну, наразі, крім телефону довіри Ластради, то на рівні держави такого телефону немає. Ну, я хочу приєднатися до слів стосовно відкату. Розумієте, всі ці декларації тут незалежно від євроінтеграційного руху. Україна ратифікувала Конвенцію ООН про права дитини вже 27 чи 28 Конвенцію років. ООН. Да, да. Абсолютно правильно. Тобто, да, тільки Сполучені Штати не приєдналися до неї. Тобто, там все це прописано стосовно декларування обов'язку держави. Але були відкати, на мій погляд, стосовно вчителів, наприклад, ми бачили упродовж, я особисто, 10 приблизно років, коли школа чітко відмежувалась. Ми надаємо освітні послуги, крапка. Все решта – це не обов'язок школи. То наразі, от тільки зараз, ми вже бачимо певні поступки і, власне кажучи, законодавчі зміни, які намагаються, знову ж таки, залучити школу до процесу такого загального захисту прав дитини. Не тільки в стінах цього закладу. Хто має контролювати це все?
От загальний контроль, який би визначав, чи школа має втручатися, чи не втручатися. Це все-таки держава? Ну, звичайно, держава. На державному рівні всі ці речі покладені на органи опіки і піклування. І всі, кому стало відомо, якщо вони не інформують правоохоронні органи, коли ми говоримо вже про рівень злочину, да, правопорушення такого, вони мають проінформувати органи опіки і піклування. Безпосереднє ведення справ тих, що спрямовані на захист прав дитини у службах у справах дітей. Тобто чітко на законодавчому рівні визначені ті органи, які зобов'язані цим займатися. Ну, тут хіба що от цей закон про звернення щодо насильства взагалі, він такий дуже цікавий. Там оцих от, куди можна звертатися, мабуть, 10 чи 15. Але, знаєте, коли багато хто відповідає, усі ми няні, без догляду. А там якраз і тому... Погоджуюсь. Окивають один на одного, так, хто одного регулятора, який би відповідав, чи контролюючого органу немає. Скажіть, будь ласка, як все-таки убезпечити батькам своїх дітей? Ну, тому що переважно батьки переконані, що з їхніми дітьми, з їхніми родинами такого ніколи не станеться. Це десь щось таке страшне, яке далеко від нас. То нормально, ми всі хочемо захиститися від негативу. Але як убезпечити батькам своїх дітей від сексуального насильства? По-перше, це контакт зі своїми дітьми. Якщо дитина сидить в соцмережах, і що там, як... Звичайно, треба таким чином будувати стосунки, щоб батьки знали, що там відбувається. Тому контролювати, зараз... заходити в соціальні мережі? Ні, не контролювати. Щоб дитина сама хотіла розповісти, щоб дитина сказала, ось мені запропонували сфотографуватися і надіслати свою фотографію там в такій-то позі. Угу. Мама, мені це робити чи ні? От тоді буде все нормально. А до речі, от такий випадок, якщо дитину просять надіслати фотографію, чи це вже є розбещенням? Ну, звичайно, якщо це поза сексуальне, тобто і це входить. Якщо звернутися до поліції, то це може кваліфікуватися. Це дуже важко довести. Ну, але випадки, тим не менше, але були тим не менше випадки. Ці випадки мають досліджуватись, ну, так, і теоретично мають перевірятись. Ну, мені невідомо, чи відверто скажу про таку статистику, але я чомусь думаю, що вона є. Саме в соціальних мережах, коли ви сказали, все, все звичайно, що відбувається, тому, що все фіксується. Ну, у нас, власне кажучи, розбещення, в тому числі і через соціальні мережі, це відноситься до такого ж розбещення. І законопроект, ну, як вже сказали, тобто він був внесений і проголосований. Ну, я би хотіла сказати, що дійсно довірливі стосунки зі своєю дитиною – це насамперед. Крім того, сприймати серйозно будь-яку інформацію, яка йде від дитини. Угу. Тобто, якщо така інформація, не зневажати. І, власне кажучи, звертатися по допомогу до фахівців, перш за все, до психологів, тобто радитись і в залежності, знову ж таки, від критичності ситуації, далі приймати рішення стосовно, в тому числі, звернення до правоохоронних органів в кожному конкретному випадку, індивідуальна ситуація, скажімо так. Тобто, бо в реальності дитина дуже рідко сама піде і скаже, ось зі мною тет-тет-тет. Вона починає... Таке буває рідко? Рідко, дуже. Вона може розповідати своїм подружці, наприклад, найближчій, або навіть вчительці, але не про себе. Вона може казати, от в мене сусідка, з якою там тато, тето і так. Тобто не про себе, а про когось. І дивіться на реакцію, як буде реагувати. А прямо про себе дуже рідко дитина піде заявлятися. А скажіть, будь ласка, чому діти так часто не розказують? Тому що не можуть ідентифікувати проблему? Чи все-таки тому, що бояться осуду? Страх, сором. Страх – найперша причина. Так. І відчуття провини. Вона себе винуватить в тому, що таке відбувається. Це такий дивний феномен. Ну, у нас є коментар у Фейсбуці, ми питали в наших користувачів, як вони ставляться. От Марина Гриненко пише, звісно, треба відділяти мух від котлет, проблему треба обговорювати, в набат бити. Водночас ми повинні лишати в таємниці імена, як ви сказали, обличчя, місце проживання, навчання дитини і близьких. Тому що в нашому суспільстві стати жертвою такого чомусь ганебніше, аніж скоїти таке. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням і чому так? От, на жаль, менталітет такий. І у дітей взагалі є така тенденція, що відчуття провини в них дуже сильне. Тобто, от якщо таке відбувається, вона насамперед винуватить себе, що це, мабуть, я така, і чому саме зі мною. І от це дуже впливає на те, що вона боїться признатися. Ну, і просто залякується. Дякую. Пані Оксано, погоджуєтеся, що у нас в суспільстві така ситуація, як її виправити? Ну, я
погоджуюсь тільки в частині, скажімо так, неповнолітніх. Тобто, да, звинувачують в тому, що з дитиною трапилось, здебільшого дорослих вже, ну, дітей в підлітковому віці. І воно має місце бути. Якщо ми говоримо про малолітніх, то всі зазвичай співчувають. Але, знову ж таки, я також стою на тому, я з цього почала, що персональні дані мають максимально бути приховані і збережені з тим, щоб не нашкодити дитині. Убезпечити. Дякую вам. Наталія Максимова сьогодні нам відповідала на питання, доктор психологічних наук, і Оксана Філіпішина, представник Уповноваженого Верховної Ради з прав дитини, сьогодні була з нами. Дякую вам, що завітали. Ми продовжуємо. Кабмін змінює механізм монетизації субсидій, земельні ділянки для родин Героїв Небесної Сотні і затримання поліцією малолітнього грабіжника в Голосіївському районі столиці. Дивіться прямо зараз в нашому огляді. Кабінет міністрів змінює механізм монетизації субсидій, що вирішує проблемні питання. Тепер розрахунки за квартирну плату, утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком та інші послуги здійснюватимуть на підставі інформації управлінь соцзахисту щодо нарахованих пільг та субсидій. Кошти казначейство буде перераховувати на рахунки в банківських установах. Терміни перерахування коштів скоротили. Родини Героїв Небесної Сотні отримали від столичної влади 27 земельних ділянок у селищі Биківня під Києвом. Про це під час засідання Київради повідомив мер Києва. Віталій Кличко також поінформував, що столична влада забезпечила житлом усіх 16 киян цих пільгових категорій, які перебували на квартирному обліку. Столичні оперативники затримали підлітка за пограбування дівчини. На вулиці Васильківській хлопець підбіг до перехожої та вихопив із рюкзака гаманець із грішми. Його відразу затримали оперативники поліції Києва. За даними правоохоронців, 13-річний хлопець повідомив, що до столиці приїхав із Закарпатської області до свого брата. Про це дещо згодом. Далі, після реклами, будемо говорити, зокрема, про таке. Гойдалки, паркінги, школи і садочки. Чому елітні будинки з'являються, а інфраструктура – ні? Хто винен? Верховна Рада 1 березня може проголосувати за нового голову Національного банку України. І співробітники СБУ викрикли зловмисників, які займалися незаконним відчуженням нерухомості. До групи входила державний реєстратор. Про це за кілька хвилин дочекайтеся.